першими холодними жовтневими днями розпочався і сезон захворюваності на грип та ГРВІ. Дорослі і діти вже хворіють. Однак ситуація в області стабільна і неконтрольованого росту захворюваності нема. Фахівці очікують, що грип почне свій підйом з середини грудня з піком у лютому-березні. Який штам вірусу почне курсувати в цьому сезоні, ще достоменно невідомо. Щеплення від грипу роблять щорічно, після того, як свої рекомендації дасть Всесвітня організація здоров'я. Поки що лікарі радять дотримуватися усіх норм гігієни, а починати щеплення від грипу одразу, як вакцини з'являться у медичних закладах та аптеках. Кому обов'язково треба робити щеплення від грипу? Це особам, які мають імунодефіцит, людям похилого віку, яким за 65 обов'язково, людям, які часто хворіють, людям, які мають бронхіальну астму, які мають цукровий діабет, які мають хронічні серцево-судинні захворювання. Цим обов'язково треба робити. Ну і, звичайно, медичним працівникам, які контактують, водіям маршруток, автобусів, міліціонерам. Втім, вакцини не дають 100% гарантії захисту від грипу, однак зможуть уберегти від летального результату. Спростити діагностування лікарям допомогла б сучасна БАК-лабораторія, яка існує поки що тільки на папері. Для її побудови та функціонування потрібно 8 мільйонів гривень та державна підтримка. Ми хотіли добудувати БАК-лабораторію, яка буде робити аналізи не тільки для обласної клінічної інфекційної лікарні, а й для всієї області. Тому що серйозної БАК-лабораторії у нас в області немає. У нас є клінічна лабораторія, досить хороша, на хорошому рівні, і ми деякі аналізи, наприклад, обстеження на вірусний гепатит А, робимо для всієї області, не тільки для хворих, а й для контактних, а контактних досить багато. І ми ці аналізи проводимо круглорічно і постійно. Ми єдині робимо на вірусний гепатит Є в області. Так що добудова для нас дуже важлива.